Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, скільки поліцейських будуть забезпечувати порядок під час виборів. На всіх великих дільницях будуть працювати по два поліцейських, на середніх малих дільницях буде по одному поліцейському. У нас залучено загалом 2643 працівника, з них поліцейських 1731, буде 60 військовослужбовців Національної гвардії і 852 працівника ДСНС. На службу заступлять як працівники ДСНС, так і працівники добровільних протипожежних формувань, місцевих пожежних команд. Їхнє завдання буде – це оперативне реагування на можливі виникнення пожеж або інших надзвичайних подій та первинне реагування до прибуття основних підрозділів. 20 та 21 липня працівники міграційної служби видаватимуть паспорти. Зараз в підрозділах міграційної служби зберігається понад 1000 неотриманих ID-карток, каже керівник обласного управління Державної міграційної служби Ярослав Давибіда. Буде здійснено чергування як передень, так і в день виборів відповідальних працівників, які відповідають за оформлення та видачу ID-карток. Також буде здійснюватися вклеювання фотокартки в паспорт книжечку. Також по нашому графіку в суботу та неділю з 9 до 18 години будуть працювати ЦНАПи, а саме у місті Тернополі, у Великих Гаях та у місті Шумськ. І паспортний сервіс у місті Тернополі. З 50 адміністративних протоколів, які стосувалися порушень виборчого законодавства, суд розглянув 12, розповідає омбудсменка зі захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва. З них одна справа закрита в зв'язку з відсутністю складу правопорушення адміністративного. Три були визнані особи винними, але обмежилися усним зауваженням в зв'язку з малозначністю. І в дев'яти випадках накладені штрафи на порушників. В 11 випадках це по статті 212.13, що ви розуміли, це розміщення друкованої агітаційної продукції без передбачених законом вихідних даних. І одна по 212.14 – це розміщення агітаційної продукції в заборонених законом місцях. За словами Ольги Мазаєвої, штрафи, які наклав суд, становлять 51 гривню для громадян, 340 гривень для посадових осіб. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.